сказав більше. Я ти. Це мається на увазі про те, що мітинг масовий. Сьогодні вже виглядати зачекайте, будь ласка. Я не знаю, скільки вас було зранку. Я сюди приїхав. А скільки сзади вас людей? Тут дві людини чи сто людей? От тут то саме, що ти сказав, що тут дві людини. Я не казав, що тут дві людини. Ми канал Україна почули і... Подумай, більше нема про що говорити. Ззаді вас скільки людей? Я не хочу нічого рахувати. А чому ж ви таку цифру приявили? Скажіть, будь ласка, а скільки вважаєте сьогодні на мітингу взагалі людей, по вашим підрахункам? Більше 80 тисяч. Та як я їздив на футбольні матчі, я видів, я маю з чим порівняти 100% більше 80 тисяч людей. Тобто сьогодні на даний момент зранку було більше 80 тисяч, то що по Хрещатику пройшлося. Так, а що вас не задовольнило в словах? Він сказав, що у нас було 5 тисяч людей сьогодні. У нас було більше 80 тисяч людей. Тобто це вже, то що одна зараз тут, дві людини, чи тут є тисяча людей. Він сказав, тобто тут дві людини було на акції. А звідки ви, який у вас бізнес? Ми стрия... Мікропідприємці. Мікропідприємці.